Олена Пчілка Ольга Петрівна Драгоманова-Косач народилася 29 червня 1849 року в місті Гадячі на Полтавщині. Батько її полтавський дворянин, дрібний поміщик Петро Якимович Драгоманов, передовай освічена для свого часу людина, служив юристом при військовому міністерстві. В сім'ї нашій держався переказ, згадувала Олена Пчілка, що давній Драгоманов чи Драгоман був заволока з Греччини, служив ще за Гетьманщини при Богданові Хмельницькому. Дружиною Петра Драгоманова, матір'ю Ольги та її братів і сестер, була Єлизавета Іванівна з дому Цяцька, яка вміла і дуже любила читати, а писати не вміла. Дяк не навчив, тільки підписувала своє ім'я й прізвище. Батьки виховували своїх дітей у гуманістичному дусі. Михайло Петрович Драгоманов, 1841-1895 роки життя, старший брат Ольги, став відомим вченим, істориком, літературним критиком, громадським діячем. Його вплив на становлення молодшої сестри як письменниці незаперечний. 1866 року Ольга закінчила зразковий пансіон шляхетних дівчат Нельговської у Києві, де здобула ґрунтовні знання з літератури, оволоділа німецькою і французькою мовами. Ідеї, якими жила в той час громадськість Києва, захоплювали брата й сестру Драгоманових, їхнє найближче оточення. Серед знайомих Михайла Драгоманова був і Петро Антонович Косач, який згодом став чоловіком Ольги, батьком Лесі Українки, її братів і сестер. Вони взяли шлюб 22 липня 1868 року в Хрестово-Здвиженській церкві села Пирогово Київського повіту. Через кілька днів виїхали до Новограда-Волинського з Звягеля, де після закінчення університету Косач одержав посаду голови з'їзду мирових посередників. Згадує Олена Пчілка з біографії. У першій оселі нашій на Корецькій улиці уродився якраз через рік у липні 1869 року дорогий незабутній наш син Михайло. У другому помешканні, до якого згодом перейшло молоде подружжя, в домочку старого добродія Окружка вродилася 14 лютого 1871 року дочка наша Лариса. В домі Завадських у 1877 році 26 мая вродилася друга наша дочка Ольга. 1879 року косачі переїхали до Луцька. Петра Антоновича переведено сюди на ту ж посаду. «Вийшло так, – пише Олена Пчілка в автобіографії, – що я вступила в Луцьке драматичне товариство, і мені довелося закласти в Луцькому камінчик української культури. Коли зібралося трохи грошей з двох спектаклів, де я була головною учасницею, я запропонувала, і це було охоче прийнято, щоб для клубної бібліотеки виписано було самих українських книжок, бо до тієї пори таких книжок у клубній бібліотеці не було. 1882 року косачі переїхали до села Колодяжного у Ковальському повіті. Тут у родині народилося ще трійко діток. Того ж року Оксана, 1884-го Микола, 1888-го Ізидора. На Волині Ольга Петрівна Косач займається вивченням народної творчості, записує пісні, збирає орнаменти, починає творити сама. 1876 року в Києві було вперше надруковано дослідницьку працю Олени Пчілки «Український народний орнамент. Вишивки, ткані, писанки». Олена Пчілка – псевдонім, що мама придбала собі, як була ще зовсім молода, згадувала пізніше Ізидора Косач-Борисова.
Тоді молоде подружжя, наші батьки, жили в Звягелі на Волині. Там часом Ольгу звуть Олена, а що мама дуже захоплювалася збиранням етнографічного матеріалу, вишиванки, тканини, то батько наш казав, що вона як тая пчілка працює. Майже 50 літ трудилася Олена Пчілка на ниві української культури і літератури, виступаючи як прозаїк, поет, драматург, перекладач, літературний критик, фольклорист, етнограф, видавець, редактор. А для своїх дітей вона була матір'ю, мудрим і доброзичливим дороговказом, люблячим і строгим поводирем, ніжним і турботливим наставником. В дітей мені хотілося перелити свою душу й думки, і з певністю можу сказати, що мені це вдалося. Не знаю, чи стала б Леся й Михайло українськими літераторами, коли б не я. Може б стали, але хоч і що ні. Власне, я наважила і завжди окружила дітей такими обставинами, щоб вони змалку пізнавали їх найбільше. «Життя зо мною та посеред волинського люду сприяло тому», – писала Олена Пчілка в одному з листів. «Я дуже турбувалася тим, щоб оберегти дітей від небажаних впливів, бо вже ж рішуче треба було зайнятися шкільною наукою їхньою. До школи мені шкода було віддавати, треба було відшукувати відповідні джерела, щоб знаходити для них хоч відповідну лектуру хатню», згадувала в автобіографії. І не лише своїм дітям мріяла дати високий освітній рівень. Дбання про лектуру для дітей близько зійшлося в мене з бажанням зайнятися перекладами деяких речей, що мені їх дуже хотілося дати українським малим читачам. Отож, я приготувала книжечку українським дітям з перекладів деяких улюблених моїх письменників, російських і польських. Опріч того, вже самі діти навіть перекладали деякі оповідання з Гоголя. Зі спогадів Ольги, Лесиної молодшої сестри, Леся далі вчить з мамою німецьку і французьку, читає книжки на цих мовах. На Різдво приїхав Михась у колодяжне, Леся змагається з ним в перекладенні з Гомера та Овідія. Недавно вона почала з мамою перекладати Іліаду. Цими ж святами Михась і Леся закінчили Гоголові вечорниці, а мама підшукала для них псевдоніми – Михайло Обачний і Леся Українка. Шестеро дітей вимагали багато уваги, материних турбот, але домашні клопоти не перешкоджали творчості. Насичене високими устремліннями життя було для дітей зразком, а його благотворний вплив на них безсумнівний. Є в Олени Пчілки дитячий вірш «Вишеньки сережки». «Ой, вишеньки черешки, чи великі гроші, заплатила за вас мама, такі ж ви хороші, і здалека вже ж вас видно, а як стільки взяти, отоді-то вже ж вас можна добре пильнувати». А з ним перегукується вірш Лесі Українки «Вишеньки». «Ой, вишеньки черешеньки, червоні і спілі, чого ж, бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби росли низенько, чи то ж би доспіли?» Ці вірші двоє поетес, як спів у два голоси. Ольга Петрівна вчить своїх дітей малюванню. У неї самої був хист живописця, музиці, історії. Подружжя косачів виховували і навчали своїх дітей самотужки. Матері здавалось, що школа зруйнує її намагання виховати дітей в українській мові. «Повинна я сказати, що хоч українських книжок для дітей майже не було, але все ж не так і мало було в сім'ї, де хотіли мати їх», – згадувала Ольга Петрівна. Вона прищеплювала своїм дітям любов до народної творчості, вчила їх розумітися на фольклорі та етнографії.
формувала змалку їхні естетичні смаки. Зі спогадів Ізидори Косач-Борисової Олена Пчілка сама кохалась в українському фольклорі, і в родинному житті її родини все було насичено ним. Це замилування в українському народному мистецтві, піснею, орнаментом, різними українськими народними виробами, звичаями й інше, перейшло від матері й до родин її дітей. Незважаючи на свій поважний вік, широкі громадські і наукові інтереси, яким Олена Пчілка віддавала багато часу, все своє життя, вона уділяла час і онукам своїм. Скільки різних казок оповідала вона їм, і народних українських переказів, різних відомих авторів, а часто й свої власні твори. І це були найулюбленіші казки у наших дітей. Наприклад, казка про свинку «Золоту спинку», оповідання різні з природознавства, а також різні сміховинки і прибадашки народні, вірші, пригоди і так далі. Не лише своїх власних дітей Олена Пчілка прагнула навчити, просвітити і виховати. Діти вважала вона надією майбутнє України. З 1905 року Олена Пчілка – член редколегії, а з 1907 – редактор і видавець журналу «Рідний край». У журналі друкувалися Леся Українка, Агата Ангел Кримський, Олександр Олесь, Надія Крибальчич, Степан Васильченко, Грицько Григоренко. Тут дебютували Павло Тичина і Максим Рильський. Свої твори, оповідання, «Збентежена вечеря», «Півтора оселеця», поезії, поетичні переклади, комедію «Світова річ» Олена Пчілка теж друкує у цьому журналі. З 1908 року почав виходити додаток до «Рідного краю», журнал для дітей «Молода Україна», байки, казки, оповідання, що побачили світ у молодій Україні, становлять помітний внесок в українську дитячу літературу. 1924 року Олену Пчілку запрошують на роботу в Академію наук УРСР. 1925-го її обрано членом-кореспондентом Академії. В останні роки життя, коли почалися сталінські репресії проти української інтелігенції, Ольга Петрівна Косач зазнала переслідувань. 3 жовтня 1930 року Олена Пчілка померла. Поховано її в Києві на Байковому кладовищі. 29 червня 2011 року, в свій 162-й день народження, Олена Пчілка, Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, повернулась у граніті й бронзі до Луцька, міста і столиці її улюбленої Волині, щоб зупинитись у затінку дерев на невеликій площі біля бібліотеки, яка носить її ім'я. Автори погруддя – скульптор, заслужений художник України Микола Обезюк та архітектор Микола Босенко. Перший і поки що єдиний в Україні і у світі пам'ятник великій українці споруджено на благодійні кошти.